Вітаю вас, це програма «Знати більше». В Україні завершились передвиборчі баталії і одразу знайшлись інші теми для обговорення. Серед найпопулярніших – можливий кінець світу. Те, хто у паніці скуповує свічки, сіль, сірники, харчі і навіть шукає бункер, де можна пересидіти небезпечний період. Багато теорій, багато думок, кому вірити. Люди вимагають коментарів від фахівців. Сьогодні до нас у студію завітали гості, які готові розповісти, чи варто очікувати найближчим часом кінця світу. До нас у студію завітали Іван Круп'як, космопсихолог. Вітаю, Іване Степановичу. Добрий вечір. Наталія Пеньковська, психолог, кандидат психологічних наук, член Української спілки психотерапевтів. Вітаю вас, пані Наталію, у нашій Доброго студії. Вечора. Отець Іван Козій, настоятель храму Святого Івана Богослова, що у Тернополі, це Українська греко-католицька церква. Вітаю вас. Слава Ісусу Христу. Шановні глядачі, якщо вам цікава тема нашої розмови і ви маєте запитання до наших гостей, телефонуйте 43 39 00. Шановні гості, очевидно, що і вам цікава чи не цікава ця тема розмови, але ви змушені відповідати на запитання тих, хто до вас приходить. Що для вас означає термін «кінець світу»? Чи можна передбачити, коли це відбудеться? Отже, давайте з вас розпочнемо. Щиро дякую за запрошення. Маємо таку гарну можливість поспілкуватися на цю тему. І можна висловити свою думку, яка стосується кінця світу. А я хотів би висловити думку церкви. Думка церкви є однозначно простою. Кінець світу наступить обов'язково. Але коли він настане, цього не знає ніхто. Тільки Господь Бог. Там є ще уточнення, що не те, що хтось із земних не знає, навіть син мій не дізнається, так пише? Так, так. Читаємо в Євангелії від Марка, де Ісус Христос чітко і виразно каже, що тільки ні ангели, ні пророки, ні син, тільки отець знає, коли настане кінець світу. Пані Наталю, для вас що означає термін «кінець світу»? Як часто ви його вживаєте? Ну, чесно кажучи, я стараюся рідко вживати цей термін, оскільки в самому цьому терміні закладена якась така, ну скажімо, негативна емоційна енергія. І не хотілося б, щоб цей термін, коли вживаєш, щоб це якось впливало на тебе і на те оточення, в якому ти знаходишся. Хоча люди не завжди вибирають слова, і буває так, що стається якась незначна подія, а люди її характеризують як кінець світу. Але якщо говорити про серйозні якісь речі, то я би сказала, що, напевно, є сенс сказати про кінець світу. Особливо, коли стаються катастрофи, особливо, коли стаються якісь такі психотравмуючі макроподії неочікувані. І, напевно, в той момент кожна людина каже, це і є кінець світу. Але коли це минає і життя продовжується, ну, то вже зовсім інші думки з'являються. І, напевно, це лише якийсь момент, який людина собі ототожнює з якимись дуже складними життєвими обставинами. І, власне, в той момент, можливо, вона і думає, що це насправді кінець світу. Бо для неї він може і стати кінцем, останнім днем перебування на землі. Іване Степановичу, кінець світу, як часто вживаєте цей термін? Чи насправді, що ви думаєте з цього? Кінець світу – це щось таке, знаєте, дуже відповідальне. Ну, кожен кінець є початком чогось нового. Згадаємо драму Фаєрію нашої видатної поетеси Лесі Українки. «Стане початком, тоді мій кінець». І сьогодні це дуже тема така, бачите, на слуху. Не тільки в нас, а в цілому світі. І давайте звернемось до джерел, звідки воно пішло в першу чергу. Від такої, від Бога, тоді від людей, чи від космосу. 21 грудня цього року припадає як звичний парад планет. Ну, парад планет буває не раз, і декілька разів, і все, що несе з собою така космічна нарада цих земних небесних світил, сказати важко. Закладається якась програма, вона потім відбивається певний час і на Землі, бо Земля, як і інші планети, висить у Всесвіті. А цього року якраз беруться Юпітер, Сатурн, Меркурій, Марс, Венера і Земля на одній лінії.
Але якщо взяти, характеризувати космічну ситуацію, то зараз досить, можна сказати, відносний аспект напружений між Плутоном і Ураном, то воно ніби вже якась є така незрозуміла ситуація. Але що найбільш насторожує, це в першу чергу те, що це надзвичайно рідкісне, і взагалі в наших часах таке не спостерігалося, то є парад планет інших галактик, інших систем, не тільки сонячної. Тобто підв'язані інші галактики до цього? Інші галактики, і я не знаю, як воно, чи це точно можна вирахувати до кінця, але зараз ми маємо досить таку потужну техніку, то якщо так воно відбудеться, і навіть буде якесь переміщення чи зміщення інших галактик, то гравітаційне поле тих планет, і в тому числі наших, звичайно, буде відчувати якусь велику вібрацію, і це може стати причиною чогось такого. Інших явищ. Але це не то, що воно буде вже кінець тому всьому. Це буде просто започаткований початок інших часів. Так як ми очікуємо десь епоху зміна двох епох – Риб і Водолія, значить, буде утверджуватися інша епоха. В подробицях ми сьогодні ще поговоримо упродовж програми. Ми поцікавилися на вулицях у тернополян, що вони думають з приводу кінця світу, тому що розмов дуже багато. І ось що вони відповіли. Ми якось ні в то не віримо. Що то буде, що то предсказують, а чи то воно буде. Вже таких планет багато було, говориться, значить, таких предсказань. І вроді нічого не збувається так. Так що ми також не чекаємо того. Не вірю. Чула про ацтеків, майя, про ці всі і священники говорять. І люди говорять, і читала по календарях, і бункера строять. Якщо навіть я одна виживу, то мені не потрібно жити самій. Всім помирати, то всім. Я в це не вірю. Ні, я не вірю, це то неправда. Що кому подобається, то і бреше. Наші знайомі що говорять? Що ви по телевізору чули, наприклад? Ну що ми, то саме, що ви говорите. От всякі спори, але я про це не вірю. Я тільки, знаєте, що вірю? Що я вже старий, то мені буде кінець світу скоро, бо помру. А люди як жили, так і будуть далі жити. Одні помирають, другі народжуються. От вже так було і так буде, і кінця тому не буде. Так що... Багато чого чула, але не вірю зовсім. Наприклад, що чула? Ну, що буде сонячне затемлення, буде декілька днів темно, виключиться електрика, тобто магнітні поля зміняться. Ну, багато чого. І в інтернеті, і по телебаченню, і по радіо, але не вірю. Була інформація, що свічки скуповують, сіжники. У вас не було бажання взяти? Купити? В мене не було, в моїх батьків було. Дзвонили, говорили, купляю, тому на всяк випадок не запасаюся. На всякий випадок батьки запаслися, так? Так, що є, то є. Чула я, що може якийсь бути апокаліпсис, щось таке страшне має бути. Але я вірю і не вірю все. Але я оптимістка і думаю, що все буде нормально, все буде хорошо. Але щось мусить бути, щоб змінилося хоч трошки. Чи на краще, чи на гірше, не знаю. Нічого, так як все. Багато шуму, а нічого. Життя продовжується, і земля існує і буде існувати. Ну таке я чула щось, але я таке не вірю. То таке, та не таке неможливо. Ні. Так давно казали, що в другому році буде кінець світу, але такого нема. Я таке не вірю. І не знаю. Що Бог дасть, то буде. То від нас не залежить. Якщо орієнтуватися по тому, що мені розказує моя дружина, що розказують її коліжанки, то принаймні на рівні розмов, що там все десь куповується, іде. Але що, щоб вони самі бігали, я такого не бачу. Вони забувають Біблію. Кінець світу наступить тоді, коли вони всі спокійно, мирно жити. Когось любити, дітей родити, хрестити, він бац і наступить, а не по якихось там календарях. Людині то не дано, і слава Богу.
Це програма «Знати більше». Говоримо про можливий кінець світу. Наші фахівці готові спростувати чи підтримати цю ідею. Ми ще не знаємо. Давайте будемо з нами упродовж години і дізнаємось насправді, що буде відбуватися. До вас, очевидно, наші глядачі тернополяни розважливі і оптимістичні, якщо зважати на те, що вони відповіли. До вас приходять люди з різними точками зору, з різними поглядами і з різними запитаннями. Чи останнім часом приходили до вас люди із цим запитанням? І що ви, власне, відповідали їм? Отче. Звичайно, що ця проблема турбує не тільки всіх людей, в тому числі і тернополян, і моїх парафіян. І звертаються до мене з проханням пояснити, чи це правда, чи це неправда. І мудрість людська відповідає сама за себе. І ми сьогодні чули ось ці відповіді на вулиці, де люди кажуть, що все це є мудрування людського розуму. І ми повинні чітко розрізнити, що є людське, а що є Боже. І теорія кінця світу не є новою. Проздовж відколи існує людство, завжди говорить про кінця світу, але, на превелику радість чи на жаль, хто його знає, тільки Господь Бог, як бачимо, життя продовжується. І взагалі, я хотів би сказати, що для християнина смерть не є злом. Смерть є благом, є переходом до вічності, є переходом до вічного і щасливого життя. І кожен день Свята Церква святкує якогось святого, прославляючи його не в той день, коли він народився, чи зробив якусь велику справу цього дня, а прославляє його, коли він помер, коли він перейшов до вічності, адже здійснилася його мрія. Бо кожна людина, яка живе з Богом, яка живе по-християнськи, живе надією на життя вічне. І ось перехід від життя земного до життя вічного для людини є благом. І для християнина є не суть важливо, чи кінець світу наступить завтра, чи через 10 років, чи через 100 років. Але найголовніше, ми повинні хвилюватися про сьогодення і про завтрашній день. А він наступить, все буде гаразд, треба йти до праці, треба виховувати дітей, треба молитися і найголовніше – жити по-християнськи. Ось що є дуже важливо для кожного християнина. А те, що зараз є такий ажіотаж стосовно свічок, так пожартую, трішки це не відчувається, бо в нас на парафії продаємо свічки і щось, скажемо так, не розкуповують, щоб було щось, якийсь такий ажіотаж, щоб люди масово скупляли свічки. Можливо, це комусь вигідно, щоб робити такий ажіотаж. Та ви просто роботу провели вчасно, та і у вас не купляли. Напевно, що нам треба йти ще на базар. Але це, можливо, викличе якусь негативну реакцію від наших бізнесменів. Це, звичайно, жарт. Але насправді нам треба бути добрими християнами. І якщо людина є добрим християнином, не боїться Бога, то чого їй боятися? І не суть важливо, коли настане той кінець. Як сказав один мудрий чоловік, що він настане обов'язково, але коли це, на це є тільки воля Божа. Ніхто ж не буде знати. Є глядач на зв'язку. Добрий вечір. Прошу ваше запитання. Слава Ісусу Христу, очіювання. Слава навіки. Доброго вечора всім, хто мене чує. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене є таке, я б сказав, запитання за уваження. Дуже багато вже мовлено про кінець світа, коли він настане і так далі, і так далі. І про купівлю свічок, і так далі. Але, що хочу сказати, найперше, ви є священник, я є дяк і катехіст. Хочу сказати одне, що люди думають про купівлю свічок, про багато що. Тільки не про те, як приготувати свою душу до зустрічі з Отцем Небесним і з нашим суддею, одночасно, який виступить тоді на суд. Адже ми не можемо сказати, чи кінець світу буде завтра, чи він буде за тиждень, чи він буде за кілька мільйонів років, правда ж? Ми зрозуміли. Хотів би сказати одне, що в першу чергу треба готувати свою душу, а вже не на кінець світу, який там наступить ближче. Ми зрозуміли вас. Ми зрозуміли, дякуємо. Ми зрозуміли зауваження, правда ж? Хто хоче прокоментувати? Прошу. Я би відповів дуже коротенько. Треба боятися не кінця світу, а треба боятися гріха. Не чинити гріха, і нічого страшного тоді для людини не буде.
Це правда. Пані Наталю, до вас зверталися люди останнім часом? Ви знаєте, знайомі ваші якісь? Я буду з радістю констатувати той факт, що жодна людина з таким питанням ще наразі до мене не звернулася, але до кінця світу, якщо вірити цьому факту, ще залишилось 3 тижні, то, можливо, такі і знайдуться. Але люди звертаються з іншими проблемами, які потребують більш такого нагального реагування. Це проблеми, які пов'язані з їх психічним здоров'ям, з їх духовним здоров'ям, я би сказала, і з тим, з чим вони зустрічаються щоденно, і що вимагає справді якогось аналізу, якогось обдумування. І, напевно, це добре, що люди не витрачають свою енергію на роздумування над цією темою, про яку ми зараз говоримо, а зосереджуються на тих питаннях, які для них справді є важливими. Адже вирішення цих питань означає для них гармонізацію їхнього життя. Це означає, що вони можуть самі чи з допомогою іншої людини піднятися на якийсь інший, кращий рівень свого розвитку. І це тішить, що люди не стоять на місці, що вони над собою працюють і не відволікаються на такі теми, які намагається їм хтось нав'язати. А очевидно, хтось намагається. І очевидно, це комусь вигідно, оскільки це вже дійсно набуває такого якогось масштабного розмаху. Але тим не менше, як бачимо, навіть і пересічні громадяни, вони все-таки є оптимістичні, і, напевно, на них більше впливає передсвятковий настрій, аніж оцей ажіотаж, який викликається ось цією такою подією. Так. Ми, власне, про те, кому це вигідно і як, будемо далі говорити. Іване Степановичу, чи до вас зверталися? І з яким настроєм люди від вас пішли? Що ви намагаєтеся вселити людям? Сказати, що от щось змінюється, але що це стягне за собою? Ми зараз живемо в дуже широкому інформаційному світі. І кожна людина має можливість прочитати і десь щось, чи то в інтернеті, чи почути одне від одного. Хтось перекрутить, хтось не дочитав і бувається. Але до мене дуже багато звертається людей з приводу цього питання. Не тільки дзвонять за кордону, що робити, чи залишатись там, чи їхати додому. Якщо кінець світу і буде всім кінець, то немає значення, де він тебе застане. І ми мусимо бути тут не оптимісти чи песимісти, тут реалісти. Треба дивитися на життя таким, яким і сприймати, таким, яким воно є. Але, знаєте, людині притаманно, є різні люди, чогось боятися, до чогось готуватися. Крім того, щось переживати. Наші люди стільки набідилися, наші люди пережили різних таких тяжких життєвих варіантів, що вони думають, що треба підготовитись до чогось. І не треба осуджувати тих людей, хто купує там ту свічку, чи бере певний якийсь продукт, чи буде запасатися водою. А як вдруг щось таке? І та людина вже вона себе спокійно чує. І різні є. Хтось так ставиться, хтось по-іншому. Але це все наші люди. Угу. І ми повинні сприймати їх такими, якими є. Треба вміти заспокоїти, треба вміти переконати, треба доказово доказати декому, що от тільки отако, і таке може бути чи не може бути. Але в кінечному результаті десь якийсь відсоток лишається таємницею, і ніхто конкретно цього не може знати. У нас є глядач на зв'язку. Добрий вечір. Прошу ваше запитання. Можна говорити? Ми слухаємо. Можна говорити? Ми слухаємо, говоріть. І, шановні мої, я сказати наступне, що появляється НЛО, приземляється НЛО, має бути кінець світу якраз в політичних тих моментах, щоб відвернути увагу людей від своїх особистих проблем, де низька є зарплата, низькі пенсія, дорожнеча в магазинах, от і все, і вони в цей час витіли їм голови всякими видумками для того, щоб відвернути їх увагу від їх соціальних проблем. Так що не треба тратити часу. Дякуємо. Власне, я не дарма сьогодні згадала про те, що були передвиборчі баталії, і про те, що наші люди люблять страждати, бути в вирі якихось подій, якогось процесу. Цей процес завершився, і якби порожнеча наступила. От настав другий момент, ми будемо обговорювати кінець світу. Що насправді відбувається з психологічної точки зору, коли ось таке відбувається масово? Як можна назвати явище масового приготування до кінця світу? І люди по-різному реагують, я знаю, в інших країнах буває таке, що трагічно завершується оце приготування до світу.
кажуть, як казала жінка, мені не варто одній жити, як я виживу, так, яку ми питали на вулиці. І Іван Степанович каже, ну по-різному буває, але не варто, чи це разом буде сім'я, чи окремо, чи варто приїжджати одні до других. Як це розцінювати з психологічної точки зору? Ну, те, що відбувається навколо цієї теми «Кінець світу», це можна охарактеризувати з психологічної точки зору не інакше, як чутки. Чутки – це може бути або недостовірна, або частково достовірна інформація, але, як правило, вона перебільшується, викривляється, і чутки мають здатність якби дуже швидко поширюватися. В тому, та якби їх є якась така перевага. Особливість. Так. От. І, звичайно, що люди по-різному реагують на чутки. Найгіршим наслідком, який може статися внаслідок поширення, такого неконтрольованого поширення чуток, якщо всі залишаються пасивними до цього, мається на увазі ті, хто можуть зупинити цей процес, то це є виникнення паніки. От. Тоді вже дуже складно врегульовувати ці процеси, тому що при панічних настроях люди фактично не керуються здоровим глуздом, вони перебувають в основному в полоні емоцій. І ці емоції далеко не є позитивними. От. Але я не хочу далі продовжувати навіть це говорити, тому що я більше ніж впевнена, що до цього не дійде. От. З іншого боку, в цьому також присутній певний момент маніпуляції. От, і особливо те, про що ви говорите, що стається там з розкупівлею певних продуктів чи якихось інших предметів, які будуть необхідні нібито для забезпечення якогось більш такого м'якого оцього кінця світу, так? От, то це є, напевно, комусь вигідно, і справді це є такий аспект, який називається маніпуляцією, і є певна небезпека, тому що ця маніпуляція може торкатися не лише свідомості, але й несвідомої сфери людей. От. І справді це викликає дуже негативні емоції. Якщо людина перебуває в страху, якщо людина перебуває в тривозі, вона, відповідно, починає втрачати контроль над реальністю, і вона стає дуже вразливою. От. А якщо вона стає вразливою, значить вона може або захворіти, тобто в неї може якесь соматичне захворювання з'явитися, або вона переживає сильний емоційний стрес, і вона не може жити тоді в гармонії ні з собою, ні з світом. Коли говорити, звідки це все пішло, то ну, є така теорія, що після цього просто почнеться новий виток життя, і люди стануть якісно кращі, так? Але оце те, про що ви говорите, багато людей захворіє і не доживе до цього. Кажуть, кінець світу буде, тільки не всі до нього доживуть, так? Вони себе з'їдять, вони себе налаштували не на те, що треба. Тому є такий момент, коли... Я не знаю, земля звільняється від слабших людей, чи що відбувається? Ну так, напевно, це є свого роду природний відбір. Є люди більш емоційно стійкі, є люди, які належать до раціонального типу, вони здатні критично оцінювати ситуацію, брати до уваги якісь наукові факти, а не керуватися чутками. А інші є вразливі, вони є слабші. І очевидно, як би це сумно не було, але, напевно, якийсь відбір відбудеться. Відбувається. Якщо копнути в історію, то з'ясуємо, що кінця світу людство чекало десятки разів. І в мене є навіть дати, до чого приурочували, і хто казав, там і Нострадамус, і ну, різні просто пророки, які казали, називали дату, пов'язували з чимось, і це і різні секти, і прізвища, і до якихось, ну от і було дата, там, 2000 рік, коли відбувався злам епохи, і казали, ось тоді відбудеться, коли було 6-06-06, тобто всім завжди з чимось пов'язували. Попри те, жодного разу кінця світу не відбулося. А що відбулося насправді? Оці дати принесли нам якісь події? Ви аналізували ці речі, Іване Степановичу? Ну, якщо взяти в такому, бачите, в земному вимірі, що таке, людина живе фактично один день. 72 роки – це один космічний день. Це досить мало. А в такому, в космічному плані, це велика безконечність, яку ми не можемо порахувати від того чи іншого. З другого боку, взяти, чи вже був кінець світу, чи були якісь переміни, планетарні, звичайно, були. Колись тут, де ми сидимо, фактично, було Сарматське море. Значить, земля вже декілька тобто, разів змінювалася. Так. І кінець світу для когось живуть, власне, про те, що ми для говорили. Когось був, для цілих цивілізацій був. Ми візьмемо ж, якщо далі, там я зупинюсь на, все ж таки, на тому календарі Майя. Це ж була дуже висока цивілізація.
вони глибоко розумілися в всіх науках, і в тому числі в астрономії. Спостерігали, зробили, це треба тільки дивуватися, що вони нам залишили такий мудрий календар. Але де поділися знання? І де поділися самі майя? Де поділися наші трипільці? Чому вони не передбачили свого завершення перебування? Чи вони передбачили, чи не передбачили, звідки ля? Вони, напевно, передбачили, бо є той певний календар. Є декілька так званих по їхнім трактовках сонць. І це не тільки вони. Якщо взяти в різних і філософіях, і релігіях, все зводиться до одного. Було вже декілька разів якихось таких величезних перемін. І наука не завжди може пояснити. Наука нині не може пояснити навіть той сам залізний стовп, який є в Індії, звідки він взявся, що це за цивілізація принесла, чи є залишки доменних печей південній, ті ж самі Америці, де там десь інки, аскети були, і ті ж самі майя. Багато є, ми маємо навіть в свої такі місця, от календар майя ми говоримо. Але ми не знаємо по нині, і ніхто з наших науковців не розшифрував нашого світовида, видіти світ чотиригликого Бога, як поклонялися наші колись пращури. Ми чомусь в нас виходить так, що ми рахуємо початок від чогось нового. Але на вчорашньому базується нинішнє і завтра. Без вчора не буде завтра. Давайте ще послухаємо з цього приводу, власне, хоче запитати нас глядач. Прошу, ваше запитання. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, в принципі, чому постійно переносяться дати, і чому священники от по селах, зараз така є масова історія, їжу бачу це, не працюють на приходах, не пояснюють людям? В цьому проблема є, люди масово скупляють свічки, і це ми зараз сьогодні бачимо. Запасаються продуктами. Чому священники по селах не працюють? Дякуємо. Власне, справді у селах іде більше політики такої, тому що особисто знаю, бо дзвонять з сіл і запитуються. Отче, скільки на вашому віку, доки ви, відколи ви працюєте у церкві, відколи ви служите, звертали, були отих кінців світу, і вам доводилося з людьми працювати, пояснювати, що це таке. І чи бачили ви результат і у цей останній випадок, останнє явище, чи легше переносять люди, чи важче? І справді, що потрібно робити у селах священникам? Звичайно, це стосується в першу чергу духовенства, священників, які повинні доносити правду до людей. Слава Богу, вже поверх 20 років маю священичого служіння. І перший такий кінець світу, не пам'ятаю, який то був рік, це Благовіщення співпадало з Великоднем. І ніхто не спав цілу ніч, люди не спали, хвилювалися, що буде. Я тоді був на парафії ще в Усятинському, під Волочиському районі. Це на початку 90-х років. І так склалося, що починав перше богослужіння вночі, починаючи з нового дня, з 12-ї години. І я би не сказав, що був якийсь такий страшний ажіотаж. На той час ще не було інтернету, не було ще таких засобів комунікації. Якраз був розвалився тоді Радянський Союз. І більше це було на підсвідомості пліток. І люди це перенесли якось спокійно, наступив Великдень, прекрасне християнське свято. Далі забули. Забули, і потім був 2000 рік, казали, також буде кінець світу. Це вже трошки більше нагніталася така ситуація, але, слава Богу, пережили. Так само нагнітається ситуація зараз, і, слава Богу, переживемо. А те, що стосується священників, що мало доносять, то це є правда. І, користуючись нагодою, хотів би звернутися до наших отців, більше доносити до людей правди про Бога, про кінець світу, щоб люди не боялися. Взагалі нічого не треба боятися, як я вже сказав, хіба що окрім гріха. А те, що люди є суєвірні і більше по селах, тут нічого так дивного немає. Осінь, праця, городи, тяжко наробляться, а тепер сидять, скоро сонце заходить. Наступає скоро ніч, дивляться телевізор, а в телевізорі подають те, що люди хочуть почути. І в 99% це є така негативна інформація, яка підносить рейтинги телебачення. І на тому просто є звичайна комерція.
Так що, користуючись нагоду, закликаю наших священників, моїх співбратів, голосити людям правду, що ніякого кінця світу не відбудеться, щоб нічого не боялися. І менше дивилися такі передачі, які будоражать наш внутрішній світ, чи викликають якийсь страх, бо це переважно є такий емоційний страх, знаєте, а людина в пориві емоцій є здатна робити такі поступки, часом сама собі дивується, що може таке зробити. Часом буває навіть так, якесь слово скажемо, а потім дивуємося через 2 хвилини буквально, як це зі мною сталося. Але сталося, тому що диявол не спить. І я би сказав, що останній кінець світу, цьогорічний, це є більше кінець світу комерційний. Бо бачимо, створюється ажіотаж навколо свічок, сірників, мужчини сигарети скупляють, щоб мали що курити. Але хотів би сказати, якщо навіть і кінець світу настане, це вже є жарт, звичайно. З собою ніхто нічого не забере, ні свічок, ні сигарет, ні сірників, ні солі. Так що будьмо певні, не робімо з того якоїсь комерції, бо це абсолютно немає з того ніякої потреби. Якщо вже ви вже заговорили за комерції, то в мене є такі дані, просто останні. Я на завершення, бо в нас зараз буде реклама, хочу розважити трохи наших глядачів. До кінця світу анонсовано 21 грудня, компанії пропонують спеціальні продукти та сервіси. В інтернеті вже продають тури до раю і пекла. З умовами все включено. Переліт до раю коштує, увага, 120 гривень, а вільне падіння в пекло – 150 гривень. Поки що діє знижка 75%. На запитання, чому квиток до пекла коштує дорожче, продавці кажуть, що, на їх думку, там повинно бути набагато веселіше. Інший сайт пропонує набори для виживання. В наявності є чоловічі, жіночі і дитячі. Чоловікам першим пунктом пропонують горілку, жінкам – шампанське. В київських барах теж придумали фірмові коктейлі «Кінець світу». Вони настільки алкогольні, що дозволяють людині згадати все своє життя, цитує видання бармена ресторану. І в чоловічі, і в жіночі коктейлі додають абсент. Ось так. Розумію, це все жарти, звичайно, але наша комерція зразу… Ми в такому світі живемо, правда? Ми говорили вже про те, що кілька разів, ну не кілька десятки разів обіцяли кінець світу людям, але так і не сталося цього. Феномен кінця світу 2012 року. Причин є кілька. Якщо там було там між тисячоліттями межа, ще були якісь дати співпадали, то була одна причина. Причин, чому має відбутися кінець світу 2012 року, кілька. Їх називають завершення календаря Майя, там написано далі, часу відчислення не буде, так? Перехід всього людства на інший енергетичний рівень свого існування. Друга причина – перехід 4-й вимір планети Земля, що спричинить за собою зміни в свідомості людей. Наступне – відбудеться астрономічний феномен парад планет. Марс, Юпітер, Сатурн вишикуються в одну лінію і утворять велику зірку. На планету Земля ще одна причина – з глибин космосу насувається Нібіру, космічне тіло чи планета іншої галактики, яка вже кілька разів передбачали, вона має втрутитися в нашу галактику, але цього досі не сталося. Чому дата вибрана? 21 грудня. Що це за день, Іван Степанович? Справа в тому, що пішло, як кажуть, одне з космосу, а друге від людей. Від людей, від Майя. Знову ж вернемося до цієї дуже надзвичайно мудрої цивілізації, про яку ми майже нічого зараз і не знаємо. А чому саме 21 число? Вся справа в тому, що вони були язичниками, сонце чи вогнепоклонниками. А 21 число – це що? Це час, коли сонце починає наново народжуватися, початок нового сонця. І вони рахують, що 3000 років до нашої ери і 2000 років зараз, там згідно їхніх підрахунків, почне народжуватись нове сонце. Тобто нова ера, нове поняття, нове розуміння, все це, про що ви тільки що і запитували. І, бачите, прив'язано до однієї з сакральних точок. Вогнепоклонники, народжується вогонь. Вогонь – це космічна є стихія, тому що земля, вода і повітря – це є земні стихії, вогонь космічна. Хто приніс вогонь на землю? І хто приніс числа на землю? Приніс Прометей. І от поемою «Кавказ» Шевченко описує не тільки, в багатьох інших поемах, творіннях різних поетів, письменників світу, якраз Прометей згадується як такий
хто ніби порушив закон Господній. І володіння от якраз оцим вогнем людина, якраз в кожного з нас є запалений Господом вогник, наша душа. Ми всі є частинкою вогню. І це в різних релігіях, в тому числі і в християнстві, коли Мойсею Бог давав заповіді Бога, то він, Бог показався йому в вогняних язиках, таке інше. Такий був час, люди вірили, в тому прив'язано є до, і сходяться відповідні дати. Пам'ятаєте, колись був кінець світа, також на 7-7-1977, от люди прив'язують до певної містики. І тут теж містичні числа, але цього року дві містичні дати буде. Це 12.12.2012, до речі, наша Верховна Рада хоче починати нову роботу 12-го числа. Це добре. А 13-го – новий місяць. І, до речі, найбільш яскравіший день на земній кулі, бо будуть падати, найбільш яскраво буде видно, це космічні дощі. Таке цікаве буде небесне явище. Леоніди, так називаються оці космічні дощі. А уже 21.12.2012 – це відзеркалення тих самих чисел. Це буде 9-та місячна доба, до речі, якщо взяти, то досить вона така складнувата є доба, згідно астрологічних чи астрономічних тверджень. От і так до того якось воно прив'язується, ніби зупиниться одне, а почнеться інше. Якщо кінця такого не буде, а буде перехід від одного до іншого. Символічною радою, з Верховною Радою теж символічно вийшло. Одна Верховна Рада не знаю, Рада відходить, я сьогодні приходить. Почув таку інформацію, що вони хочуть починати свою роботу в такий цікавий день. Бачите, в нас зараз Верховна Рада обрана, багато нових сил прийшло, і щось теж нове нам принесуть. Будемо сподіватися, що краще. Сподіватися на краще. Угу. Про кінець світу говорять не лише в Україні, проте світова преса звертає увагу на те, як реагують саме у нас. І я хочу звернути увагу і саме в Галичині. Українці, нація особлива щодо сприйняття незвичних явищ, чи ми найбільше боїмося помирати? Пані Наталю. Ну, я би так не сказала, що ми найбільше боїмося помирати, бо страх смерті – це один… Так, він є у всіх, і про нього говорили вже дуже давно. Про це багато написано давньогрецькими філософами, які розмірковували про сутність життя, про сутність смерті. І ця проблема є вічною, можна сказати, так? І більшість фахівців вважають, що страх смерті, він притаманний для всіх людей, тільки він по-різному проявляється. А хтось, знову ж таки, хто є більш такий в емоційному плані вразливий і нестійкий, звичайно, що він, напевно, більше про це задумується. От, і, напевно, це більшою мірою впливає також на цю людину. А ті люди, які більш орієнтовані на життя, вони моментами також задумуються про це, тому що це, в принципі, важливо. Це питання співвідношення того, що є таке живе і що є таке мертве. Так? От. І кожна людина, яка розмірковує над сутністю життя, мабуть, вона звертається і до питань смерті. От. І тому я би не характеризувала нашу націю як таку особливу. Але те, що українці є люди емоційні, те, що вони є такі сенситивні, чутливі, це не є їхнім недоліком. Адже ми водночас є дуже ніжною нацією. Наша мова, якщо розглядати цей феномен, вона теж відображає таку емоційність і вразливість українського народу, але одночасно вона є багатою дуже. От, тому виділяти українців, я би так не сказала, що ми є в цьому якісь такі феноменальні. Наша феноменальність зовсім в іншому. Та ні, не в тому суть. Тож не з різних кінців світу люди дзвонять. Є наші, і ті ж, хто, там люди теж переживають, бояться, кожен по-своєму до того готується. Є відповідний відсоток людей, які реагують на те. І так само в нас, так що тут кажуть, Тернопіль там начебто більше боїться на Україні. Неправда. І в Черкасах, і в Полтаві, і в Донецьку. Однаково, та ви візьміть всі телеканали. От недавно, буквально вчора, записав канал СТБ цілу передачу з приводу того.
дуже цікава буде передача десь на 2 години. Так само різні є твердження, думки, а ми чогось завжди ніби щось беремо таке більше на себе. Угу. Я би ще хотіла повернутися до дат. Ми говорили про це, так? Бо з астрологічної точки зору це одне, а з психологічної точки зору це також цікаво. От візьмемо цей 21 грудня, так? 21-22 грудня – це є день так званого зимового сонцестояння, так? І це є та доба, коли ніч є найдовша. Очевидно, це той час, коли найменше є світла, так? І а що це означає на психологічному рівні? Відсутність світлової енергії, світла як такого, це є чинником, який викликає депресивні стани. От, а це означає, в свою чергу, що люди стають більш вразливими. І тому, якщо хтось за цим стоїть, бо таке враження, що хтось стоїть і за цим просто спостерігає, угу, як люди реагують, як вони включаються в цю тему, так? От, то він і брав до уваги, напевно, і цей аспект. Тому що, справді, коли люди перебувають в такому пригніченому стані, і це не секрет, є ж навіть назва така, осіння депресія, так? Яка так пов'язана з відсутністю власне цього світла, так? І, напевно, якийсь розрахунок на це також був зроблений, так? От, брак світла навіть для певних людей, які народилися, вони, їм погано. От, навіть в такі туманні дні вони себе почувають досить якось неловко. І енергії навіть, сонця не отримують. Так. А коли от тільки сонечко засвітило, тут же воно зовсім по-іншому відразу реагує, і людина починає набиратися життєвої енергії. Каже, а в мене нема наткнення до роботи. Пані Наталю, психологія не так давно отримала такий гарний сплеск і популярною стала в нашій країні. Раніше це як теоретична наука якась розглядалася, зараз це більш практична. Чи часто до вас звертаються люди, чиновники, чи ті, хто збирається щось робити, з порадою, чи варто це робити тоді, і як їм вчинити в тому чи іншому випадку? До мене особисто тільки серед, з проблемами звертаються? І серед своїх колег, в принципі, я такого не чула, тому що це не зовсім сфера нашої компетенції. Так. От, це більше, напевно, пов'язано з тими, хто дійсно вважає себе таким, хто вміє передбачати якісь події. Напевно, до цих людей належать, наприклад, нумерологи, вони користуються дуже великою популярністю, оскільки вони вміють, враховуючи комбінацію певних цифр, які закладені чи в датах народження, чи в якихось інших важливих датах, вираховувати якісь значущі події. До нас звертаються люди, в основному, які розуміють, що залежить все більше не від зовнішніх обставин, а все-таки якийсь потенціал, який їм потрібен для вирішення їхніх проблем, все-таки це їхні внутрішні сили. От. І єдине, що вони не зовсім до кінця розуміють, як це можна скористатися. І фактично психолог чи психотерапевт... От, власне, це ці тонкощі такі. Я хотіла про це, власне, я, може, не чітко висловилася, власне, про це, про ці тонкощі. Вони, власне, допомагають людині відшукати свій ресурс, повірити у себе і зрозуміти, що відповідальність за своє життя, скажімо, 80-70% відповідальності, значна частина зосереджена в ній самій. Звичайно, що не все варто брати на себе, оскільки ми є діти Всесвіту, ми є діти природи, і існують вищі сили, існують якісь обставини, на які ми не здатні впливати. Іншою крайністю є те, коли людина намагається абсолютно все на себе взяти, так? Це також неправильна позиція, це є така свого роду гіпервідповідальність, так? І ми не несемо відповідальності за все, що відбувається навколо нас, і це треба розуміти. От. Але ми вважаємо дуже великим своїм досягненням, що все-таки люди розуміють, що багато все-таки залежить від них самих. У нас є глядач, і у нього є запитання. Прошу. Про що ви хочете запитати? Я слухаю. Ага. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Ви знаєте, що мені каже той мужчина, що я щось чеченників. Так. Священники прали свою службу Божу, і священник Богом не був. А ми повинні знати, як сказала жінка на вулиці, як Бог дасть, так буде. І так треба думати всім нам, християнам. Такі, бачите, є люди і так розважливі. Хочу запитатися, ми от сьогодні говорили більше про негативні явища, про те, що це паніку породжує все. А є щось позитивне у цьому процесі? Чи можемо ми його аналізувати, як щось позитивне? Кажуть, що люди почали тепер частіше сповідатися, аналізують власні вчинки, просять вибачення. Особливості поведінки людей під час таких масових явищ, чи ви помітили серед своїх парафіян? Я би сказав, що навіть в кожній самій такій негативній ситуації є щось позитивне. І я би відповів словами блаженного Августина, який каже, що смерть має бути вчителем життя. Пам'ятаючи про той день,
коли ми залишимо цей світ, це повинно стимулювати нас до нормального, повноцінного, в першу чергу, духовного життя. Щоб людина кожен день, кожну хвилину, кожну годину свого життя цінувала, не марнувала. Бо, як стверджують вчені, що більшу частину свого життя люди витрачають намарне. І є дуже цікавий факт. Часом приходять люди, і коли їх запитуєш, чи ви ходите в неділю до церкви, чи десь колись йдете до сповіді. І люди дуже часто говорять банальні речі. Не маю часу. А коли запитуєш людину, а скільки раз ви були на дні народженні, на весіллі, чи просто з друзями десь там спілкувалися, чи по телефону розмовляли, то, як правило, людина мовчить, бо бачить, що говорить щось не те. І тому такі певні моменти, я би сказав такий страх, але того не треба боятися, хотів би ще раз підкреслити, має бути для нас, особливо для християн, ну і властиво для всіх людей, стимулом до нормального повноцінного життя. Щоб людина не тільки бачила перед собою якусь мету, але старалася її зреалізувати. По максимуму використати той талант, який дав людині Господь Бог, а без талантних людей не буває. Комусь більше Бог дав, комусь менше Бог дав. Але кожна людина повинна себе зреалізувати, повинна цінувати кожну хвилину свого життя. І, звичайно, що такі, ну, скажімо, явища, як кінець світу, так в дужках візьмемо, також свого роду є тим позитивним моментом, що дають нам можливість призадуматися над нашим життям. Не скупляти свічки, як дехто робить, а просто заглянути в свою душу, подивитися, що там робиться, що я добре роблю сьогодні, яку я користь завтра принесу для родини, для сім'ї, для суспільства, ну і, звичайно, для Бога, адже всі ми є християни. І коли станемо на суд Божий, багато людей, особливо невіруючих людей, або таких слабовіруючих людей, думають, що Господь Бог такий страшний суддя, і буде питати: «Іване, а ну розказуй, які ти чинив гріхи за час свого життя». Це і неправильна думка. Бог цього питати не буде. Бог буде питати: «Іване, а ну розказуй, як ти прожив своє життя, як ти ставишся до своїх обов'язків, як ти ставишся до ближніх, до праці, до оточуючих, як ти зреалізував той талант, який я тобі дав». І найголовніше, Господь буде питати, як ти дбав про свою безсмертну душу. І буде дуже прикро, коли людина не буде мати що сказати, або, як каже народна мудрість, з пустими руками прийдемо до Господа Бога. І тому такий момент, я би сказав, має такий трошки позитивний характер, який дає нам можливість трішки подивитися на себе зі сторони. Не дбати тільки про матеріальний світ, тому що він є, він буде, і хто його знає, коли він завершиться, а трошки подбати про свою душу. Оце є саме найголовніше. Бо найбільший скарб, який дав Господь Бог людині, це її безсмертна душа. Ось про що ми повинні дбати. Угу. Пані Наталю, ваша думка з цього приводу? Ну, я би теж говорила про позитивні моменти цього явища, бо я погоджуюся з оцим Іваном, що в кожному явищі можна бачити якісь недоліки і позитивні моменти. Але дуже добре, якщо людина реально дивиться на ці речі. Ну, по-перше, сама назва «Парад планет». «Парад». Слово «парад» воно не несе в собі ніякої такої негативної емоційної енергетики. Ну, я не знаю, з якої мови походить це слово, але якщо б, напевно, ми запитали людей, які у вас асоціації виникають, ну, то це щось таке урочисте, це піднесене. Щось таке феноменальне, це щось таке піднесене. Ну, це точно щось таке, чого не треба боятися. Цьому можна подивуватися, бо, напевно, це щось таке, що не стається щороку. І, може, ми і є якісь обрані в тому сенсі, що ми маємо можливість це спостерігати. Ну, а другий аспект, я також хочу погодитися з паном отцем, справа в тому, що психологи навіть інколи в своїй практиці використовують таку методику. Вони кажуть, уяви собі, що тобі залишилося жити там, наприклад, місяць чи два місяці, так? Що би ти в цей час робив? Для чого проводяться ось саме такі методики? Для того, щоб людина задумалася, чим вона наповнює своє сьогодення, як вона
оцінює те, чим вона робить. Чи вона витрачає час на якісь корисні справи, чи вона просто проживає життя і навіть не помічає цього життя. От, і, напевно, позитив таких моментів в тому, що якщо ми десь, навіть якщо ми не хочемо в цьому признаватися в голос, але десь подумки допускаємо, що такий момент може настати, то, напевно, варто той час, який залишається, використати для того, щоб принести користь собі, іншим людям, в хорошому сенсі цього слова, щоб поспілкуватися з тими, кого ви вже давним-давно не бачили, але котрі потребують вашого спілкування. Щоб ви надали допомогу, яку ви можете надати тим людям, які цього потребують, але у вас чомусь завжди немає часу. Тобто це такий є час, який справді дозволяє переосмислити своє життя і трошки змінити орієнтири в цьому житті. Це як якесь таке свого роду духовне випробування, я би сказала. Тому в цьому є великий позитив. Іван Степанович. Ну, якщо навіть і, не дай Бог, станеться такий енергетичний колапс, то буквально будь-яка біда, вона згуртовує людей. І знову ж, людина ще раз бачить, що вона є безсилою перед великою потугою такою природною, перед силою Господньою. Що мені дзвонила одна жіночка, каже, я вже бачила кінець світу, недавні події, які повінь була в Америці, каже, що ми стоїмо, плавають риби в будинку, і ми нічого не можемо зробити. Ну, Японія пережила таке. Японія пережила таке, Англія переживає зараз. Став, і от чому зараз в людей таке, зараз такий психоз є? Тому що все це, що відбувається нині в різних куточках нашої планети, людину починає насторожувати. А для чого? А що? І все те, що ми надбали, воно стає за одну, бо людина 100 років будує, а Бог за одну мить руйнує. Чи це вогонь, чи це вода, чи це, не дай Боже, з повітря прийшла якийсь вірус, якась бактерія, чи щось, чи землетруси, і все. І людина починає думати по-іншому, тому стає добрішою. А оце якраз перехід, людство стане більш духовнішим. І навіть послання цього монаха тібетського, там і є так сказано, що людство перейде на інший, досить вищий, інакший, мудріший розвиток свого життя. Немає значення, хто нас до того закликає, хто нам подав руку допомоги, звідки це пішло. Тому що буддисти через хату живуть, наша земля настільки коротка, що близька, що Китай, це через одну хату, Росія вже й Китай. Ми живемо, кажу, дуже в такому вузькому світі, ми інколи цього не розуміємо. Ще є один глядач на зв'язку, це, власне, останній дзвінок на сьогодні. Ми слухаємо вас, будь ласка, швиденько говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене запитання до всіх представників, хто є на ефірі. Подивіться, є в житті так, що в церкві Пасхалія вираховується по місячному календарю? Якщо я не помиляюсь. Так, єврейський так. Народ живе за місячним календарем і роблять всі свої справи. Ми, українці, багато хто не знає, садимо город за місячним календарем. Взагалі, я прошу пояснити, як можна себе поводити в ці дні. Дякую. І це будуть ваші завершальні слова. Хто хоче прокоментувати, входить на завершення. Іван Степанович. Людина є частинкою природи. І ми повинні це розуміти, знати. І вставати, і лягати, молячись до Бога, дякувати за кожен прожитий день, бо все те, що нам дано Творцем, воно з нами є. Ми, як і кожна планета, кожна людина є рідкісний екземпляр і неповторний. Оригінальний. І кожен рухається по своїй орбіті, так і планета. Угу. Пані Наталю, завершальне слово. Що ви побажаєте глядачам? Ну, я би хотіла сказати коротко. Замість того, щоб готуватися до кінця світу, до зустрічі зі смертю, оволодівайте мистецтвом життя. Дякуємо. І, пане Отче. Ну, по-перше, хотів би всіх заспокояти і пригадати слова Євангелія, де Ісус Христос каже, що я прийшов у цей світ, щоб ніхто з вас не загинув, але ви всі мали життя. Живімо з Богом, і все в нашому житті буде гаразд.
І принагідно хотів би сказати, що зараз є час Святого Різдвяного посту. Це є той прекрасний час, коли ми можемо не тільки фізично, але в першу чергу духовно себе очистити. Це хороший стимул для цього. Поглянути на себе трішки зі сторони. І нас чекає велике свято, свято Різдва Христового. Нехай Господь Бог всіх нас благословляє і пам'ятаймо, що з Богом ми все здолаємо і нічого не треба боятися. Я вам дуже дякую. Сподіваюся, ця розмова була корисною для наших глядачів. Давайте зробимо усе, щоб бути у гармонії з собою і з людьми, а також з Богом.